Доброго дня всі, любителі Peugeot. У мене сталася така проблема. Перестали працювати омивач на лобове і заднє стекло. Була раніше проблема, то я розібрав цей моторчик. Оцю деталь зняв. Тут всередині є такий поршеньок маленький, там просто розкисла резинка в такій пластмасовій втулці. Я її зрізав по краям і все працює. Но не тут то було. Сталася інша проблема. Просто не працює моторчик. Я заліз під крило, під бампер туди, все розібрав, взяв вольтметр, почав перевіряти. Получається, немає напруги на клемах. Що таке? Давай перевіряти, шукати проблему. Знайшов перше, це під капотом, ось тут. От він. От. Оцей предохранитель 10 амперний. Він був у мене згорівший. Все, я його поміняв. Появилася напруга на клемах моторчика. Але інша проблема. Не працює моторчик. Що таке? Вольтметром перевіряю, напруга є, а він не працює. Взяв моторчик напряму на 12 вольт. Жужжить. Давай розбирати оцей наконечник. Це клемник. Ой, спереді отут є така жовта штучка. Акуратненько ножом його підковернув. Зняв. Для чого вона? Для чого її знімати? Отут є такі вусика. Ви акуратненько ножичком або шилом можете їх повиймати і під натяжкою провода тянете верніше за провід, і там вусика такі, отут вверху є там по краям такі вусики. Їх просто треба відігнути, тоді можна вийняти ось оцей провід. Далі, з другої сторони клеми є тут заглушка, є така резинова заглушка. Виймаємо. Далі ці клеми просто попідгинати. От бачите, тут з боків є такі там, бачите. Ось тут. Просто можна шилом чуть підігнути клеми. І всередині вони отримають контакт. Все, запрацював мій моторчик. Зараз буду це все збирати обратно, пробувати, як воно. Брав пуск. Все бризкає шикарно. На дворі -2. Все, ставте лайки, підписуйтесь, буде нове відео, виложу. Всім пока.